Олександре, що означає проблемою, що означає проблема для Росії дефіцит офіцерського складу? І ну, як це відображається на полі бою? Так? Я десь читав, що мобілізацію вони готові продовжувати і активно залучати нове гарматне м'ясо, але є дефіцит з офіцерським складом. Офіцерський склад – це не просто там зірочки. Офіцерський склад – це якраз та частина військового колективу в будь-якому військовому організмі, яка покликана на те, щоб управляти основними силами, засобами і ресурсами, якими володіє військовий організм, там, чи то бригада, чи то полк, чи то з'єднання, чи то БТГР, неважливо. І якщо таких сил не вистачає, то це говорить про те, що знижується управляємість військами, а це говорить про те, що на полі бою ми будемо спостерігати неорганізованість дій, якщо говорити простими словами, просто хаос. Да? Це тоді, коли військові тікають, залишають позиції, здаються в полон і, по суті, не виконують свої прямі функції, задачі, які на них якби покладені. Ви згадували Пригожина і відмітили одну надзвичайно важливу штуку, аспект. Значить, його відсторонили і в медійному просторі, ми зараз це бачимо, абсолютно мінімізували його вплив, і відсторонили від набору алкашів, зеків і так далі. Як ви вважаєте, чи може це перерости у внутрішній конфлікт? Не лише на рівні риторики, а що його головорізи, за його наказом, почнуть там різати вже кадровиків? Ви знаєте, Російська Федерація і її ось ці там внутрішні якісь та й зовнішні якісь її дії або кроки іноді просто неможливо передбачити. Вони не підпорядковуються жодній логіці, да? І ми це з вами спостерігали не один раз. Ну, та сама повномасштабна війна, яка обернулась повним крахом, хоча багато ветеранських організацій, публічних особистостей в Україні напередодні війни попереджали про це. Ну, про це говорили відверто. Тому, якщо цей Пригожин скерує якісь окремі організми для того, щоб, наприклад, спровокувати конфлікт, я не здивуюсь, якщо ми це побачимо з вами або почуємо. Але на мою думку, навряд чи це відбудеться, тому що тут вже зараз йому треба буде показувати результат, та? Результат на полі бою. Того, що там вони показують в своїх пропагандистських каналах, звісно, я так розумію, недостатньо для того, щоб любіму жену похвалили, да, я маю на увазі Пригожина, тому що, я так розумію, використано дуже багато ресурсів там на заробітні плати, на техніку, на підтримання її боєздатності, цієї техніки, на екіпірування, зброю і так далі, і так далі. Боєприпаси не співрозмірно тому, які досягнення там відбулись. Тому і ми, і в принципі, з вами і спостерігали за останній час, як керівництво і там перша скрипка переходить з рук Пригожина до Міністерства оборони. Там були, пам'ятаєте, конфлікти, і ми це бачили на полі бою, коли переставала підтримувати вагнерівців артилерія саме регулярних військ і частин Збройних сил Російської Федерації, там допомагати якоюсь технікою, зв'язком і так далі, і так далі. Тобто, я так розумію, військові в подальшому будуть брати верх. Ну, я просто не бачу перспективу цьому конфлікті, він ні до чого не призведе, бо без там забезпечення, підтримки і так далі, ці ЧВК просто воно не зможе існувати і не буде мати право на існування. Якщо говорити про бахмутський напрямок, максимально коректно, так, з того, що можна виносити у публічний простір,
Я багато читав іноземної преси, тому що журналісти, яких ще допускали до цього напрямку, вони писали репортажі. І я не можу давати оцінку цій ситуації, хотів би вас попросити, що там зараз відбувається? В принципі, ну, я так розумію, питання пов'язане з тим, що сьогодні вступило в дію заборона на в'їзд цивільного населення на території Бахмуту. І це логічне і правильне рішення, тому що є ряд причин. Це треба було робити ще трохи раніше. По-перше, через те, що звужується лінія фронту, є ризик того, що і не тільки ризик, є вже прецеденти роботи ворожих груп ДРГ. Одна з них була вже знищена. Да? Якщо ми маємо вільний доступ і вільно можуть цивільні приїжджати саме в місто Бахмут, це збільшує можливості потрапляння таких ДРГ в тил Збройних сил України. Якщо є заборона на в'їзд, то відповідно ця можливість зменшується. Я за те, щоб такої можливості було. Вимога менша. По-друге, через звуження лінії фронту є ризики бути обстріляним, я маю на увазі цивільних, і в тому числі і журналістів. Не тільки з далекобійної артилерії, що працювало до цього, але й там з крупнокаліберних кулеметів і так далі, і так далі. Я пам'ятаю, як коли дуже різко почала звужуватися лінія фронту на Солідарському напрямку, всі ми пам'ятаємо, як зник британський волонтер, да? Пам'ятаєте цю новину? І, на жаль, його вбили саме ворожі сили, саме вагнерівці. І от щоб в подальшому не було таких прецедентів в самому місті Бахмут, теж це аргумент в сторону того, що треба було і закрили якби сам пункт проїзду і можливість проїзду. Ситуація непроста, але ситуація повністю контрольована Збройними силами України. Це як, знаєте, коли ти тиснеш, використовуєш свій потенціал і ресурс, от майже вже дотиснув, але на останньому подиху вже не вистачає в тебе сил для того, щоб, ну, там, фіналізувати цю історію. Так зараз це виглядає з Бахмутом. І так ми маємо до цього напрямку рухатись, бо наша мета – знекровити противника, саме використовуючи його цю безумну ідею до річниці СВО, чи як вони вже його там називають, хоча б закрити якийсь гельштат, да, для того, щоб можна було відрапортувати в інформаційному пропагандистському своєму середовищі. Ну, ми маємо використовувати, тим паче ми обороняємося, саме цей бездумний привід для того, щоб якомога більше живої сили противника знищити і підготувати собі плацдарм, так, якщо можна так висловитись, для подальших наступальних дій.